Відправляли на сервіс «Зеніт». Місяць не було, переїхала. В ітогі завели, стук, грюк і клина впіймала. Будемо дивитися, в чому проблема. «Зеніт», «Метеорит». Блин, сейчас и болтик. Отвертки, пипец. Так, о, там уже и шестигранник пішли. Так, еще не спереди. Интересно, це зверху був заводський волчин. Доброе утро. О, маховик напополам. Ну сейчас, короче, раскрутю и видно буде. Прям катушка видно. Зализала підну катушку. Звіринець. Усатий муж. Добре. Та, блін, болти хрустять, навіть не відкручували, не заглядали нікуди. Недольот. Походу, та ні. Телепається. Таран-таран-дан-таран-дан. Що тут дивиться? О, видно, що, бачите, тріснув давно. Ще до сервісного центру, сказано було їм. Та тут, блін, поздравлю. Ой, сорі, коленвал розмолотило. Вот так от. І гайка, не знаю, затягнута була, не затягнута. Тут вже не поймеш. Оце так працюють сервісні центри везде. Да. Що, посмотрели, тепер назад будемо збирати. Хай везуть його. Опять ремонтують. Добро не давали. Місяць робили. Так а що тут ремонтувати? Надо Місяць коленвал робили. міняти, І зробили. кусуту поміняти. Здрасте. Здрасте. Все, ну зборка в Здрасте. обратному положенні. В обратному положенні важче, витягувати було проще. Оце що ти казав, так? Та що, може не треба збирати, так укинуть і все. Давай мені спитаємо. Та ну да, в принципі.
щоб париться. Все, так і відправимо на ремонт. Може так хоч побачить. Да. Проблема була, я кажу, да? Проблемка. Все, глушить контроль. так і є тот самий. Нема такого. Та ні, не шківок. А що? Оце отверстие. Палець. Ото лучше нема такого зробити нічого. десь на місці, Що, чим я давати хотів сервісний не центр. Там на 8 обичний. Проток якийсь. Ні, Все, всім спасибо за внимание. Що давав. Ну, я понял, а це штопорить клини. Пока. Дубль 2. Коса «Зеніт». На сервіс не відправляємо, робимо самі. Виявлені неполадки. Шпонка розбита. Колінвал підтертий. Зараз поставимо, покажемо, щоб видніше було. А де вона тут? Ось колінвал підтертий. На цій стороні. То вже витерло вже все. Як видно, що коса ще практично не працювала. Все ціле. Ось її маховик зняли. Так, де у нас тут? Розбитий підшипник. Підшипник, де він? Підшипник не крутиться, можна сказати, заклинив, тільки крутиться. Цей підшипник нормально. Хоча теж красний, не зря. Що тут ще мені? Так, де вона тут? Тушка. Ну, це все ціле. Вона ще не працювала. А ремонту хватило. Так, ну все. Будемо зараз міняти колінвал, маховик, сальники, підшипники. Все, пока.